Привіт, друзі! Хотів би сьогодні вам розповісти таку історію, яка недавно трапилася на території Польщі, а саме про 70 українців, які в'їхали на територію Польщі до одного і того ж самого роботодавця, тобто вони вказали ту саму ж адресу для самоізоляції, і не приїхавши туди, вони просто зникли. Що ж, друзі, я стараюся якомога більше надавати вам інформації щодо проходження самоізоляції або ж обсервації на території Польщі? Також мої підписники діляться своїм досвідом, з якого я також черпаю інформацію, і вам її висвітлюю. Що хотів би я сказати про цих 70 українців? Як так могло статися, що така велика кількість українців аж 70, могли просто не приїхати? По адресі, яку вони вказували в анкеті на кордоні, я гадаю, що все це пов'язано із тим, що вони поїхали просто в іншу країну і набагато далі, як Польща, де можна зробити набагато більше, адже вони прекрасно знали на що вони йдуть, або ж і не знали, так як посередники можуть обдурювати. Наших українських заробітчан без проблем, їм це не важко зробити, і просто от такою інформацією, що вони нічого не отримують за те, що не при не будуть проходити самоізоляцію. Їм пообіцяли якісь великі кошти, вони на це повелися і поїхали просто в іншу країну. Я гадаю, що вони навіть не знають про те, що їх розшукує поліція. Тому, друзі, я обов'язково залишу посилання на цю статтю під цим відео. Так це вже не новина, і ви, можливо, вже чули про це. Але рекомендую друзі для вас, краще не робіть такого, адже якщо вам поставлять депортацію, плюс до того дадуть немаленький штраф, адже це буде дуже поширена інформація, і вони мусять на комусь показати приклад. І ви потім не зможете в'їхати на території Шенгену протягом певного якогось часу. Тому, шановні підписники, рекомендую вам із власного досвіду краще так не робити, тому що ви отримаєте не лише штраф. Кілька тисяч злотих, а й депортацію, що потім призведе до того, що ви не зможете в'їхати на територію Польщі. Тому, друзі, обов'язково слідкуйте за моїми відео, щоб не пропускати найсвіжішої інформації. Ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.